Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин. Студії працює Владислава Стецюк. Про останні події та цікаві факти Рівної області очима наших журналістів ми розповімо вже за мить. В жалобі. На Рівненському полігоні попрощалися з загиблими на сході військовослужбовцями. Нагадаємо, у ніч 21 на 22 травня поблизу міста Волноваха на Донеччині від рук терористів загинули 17 військових. Серед них були і троє рівнян. 34-річний Андрій Нечепорук із села Броники Рівненського району, 22-річний Віталій Маринич та 23-річний Леонід Озеранчук із Рокитнівщини. Літаки з загиблими приземлилися в Рівненському аеропорту. Попрощатися з ними прийшли і наші журналісти. В останню дорогу літак із тілами 17 загиблих героїв України близько полудня прибув до Рівненського аеропорту. Військові зустрічали побратимів із жалобними стрічками та усіма почестями. Вони загинули внаслідок кривавого і безпощадного обстрілу терористами поблизу міста Волноваха на Донеччині. Це були військовослужбовці 51-ї механізованої бригади. Під смертельні кулі ворога потрапили стрільці, водії-санітари, гранатометники, розвідники-снайпери та інші військовослужбовці. Серед загиблих – жителі Рівненської, Волинської, Хмельницької, Львівської, Івано-Франківської та Вінницької областей. Із цими героями, побратими та родичі прощались на Рівненському полігоні. Сьогодні тут панує скорботна атмосфера, сльози та біль. Проте хлопці духом не падають, кажуть, готові захищати свою державу за будь-яких обставин. Для нас великий урок. Зробили висновки великі для цього. Будемо надіятися, що більше такого не повториться. Зробимо все для того, щоб більше так не страждали люди і не плакали. Що ж до матеріальної допомоги сім'ям загиблих з Рівненщини, обласна рада виділить по 100 тисяч компенсацій кожній родині. Також нині відкриті благодійні рахунки, куди кожен охочий може пожертвувати певну суму. Сім'ї загиблих отримують допомогу від міських громад, від органів влади місцевих, це районних. Вже приймається на сесіях рішення про виділення коштів, суму я вам озвучити не можу. З кошти зібрали офіцери, військовослужбовці та члени їх сімей. І ці кошти передаються. Крім того, є згідно законних всіх підстав питання страхування загиблих, і вони отримують по 500 мінімальних заробітних плат, це близько 609 тисяч гривень кожна сім'я загиблих. Поховають героїв поблизу їх рідних домівок вже завтра. Так дзвони скорботи лунатимуть на Вінниччині, Хмельниччині, Львівщині, Волині. Імена цих смілиців назавжди закарбуються в історії України, бо це ті герої, які віддали своє життя за збереження суверенної та неподільної держави. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. Загиблим на Майдані Георгію Рутюняну, Валерію Панасюку та Олександру Храпаченку присвоять звання «Почесний громадянин Рівного» та посмертну відзнаку за заслуги перед містом першого ступеня. Зробити це планують на наступній сесії Рівної ради, яка відбудеться 3 червня. 25 травня українці обирали нового президента. За інформацією громадянської мережі «Опора», вибори пройшли практично без порушень. Явка виборців на Рівненщині склала майже 71%. Область увійшла до п'ятірки найбільш активних. За попередніми підрахунками, рівненський електорат віддав свою перевагу Петру Порошенку. Подробиці – далі. Президентські вибори 2014 чи не найдемократичніші за всю історію, каже активіст громадянської мережі «Опора» Анатолій Бондарчук. Виборчий день на Рівненщині пройшов практично без порушень. Були зафіксовані лише поодинокі хиби. Було зафіксовано декілька порушень виборчого законодавства. Перш за все, в нас був такий випадок, коли спостерігача громадянської мережі «Опора» не допустили на виборчу дільницю на ранкове засідання. Тобто, що є порушенням закону, це відбулося в Гощанському районі, село Новоставці.
Також нам в Зарічнянському районі нашими спостерігачами були зафіксовані випадки видачі бюлетенів без необхідних документів, тобто без паспортів. Зафіксували опорівці і випадки пошкодження виборчих бюлетенів. В селі Горбаків двоє чоловіків у стані алкогольного сп'яніння, отримавши документи на руки, просто їх пошматували. Під градусом впіймали спостерігачі й голову дільничної виборчої комісії у Сарнах. Окрім того, через хакерську атаку були проблеми із системою вибори. Результати волевиявлення громадян члени ОВК ніяк не могли передати до Центральної виборчої комісії. Комісії окружні вийшли з ситуації і вони просто приймали протоколи в дільничних комісіях, тобто вони звіряли, чи протоколи правильно оформлені, тобто якщо вони бачили, що є помилки в протоколах, вони ці комісії відправляли на уточнення протоколів і відповідно протоколи не приймалися. Загалом на Рівненщині проголосували майже 71% виборців. Таким чином наш край опинився у п'ятірці найбільш активних. За попередніми підрахунками, перевагу рівняни віддали Петру Порошенку. Така ситуація і в інших регіонах. За нашими даними, Петро Порошенко отримав 53,4% голосів виборців, і похибка цього результату становить 2,9%. Юлія Володимирівна отримала 13,2% голосів, і похибка цього результату становить 0,6%. І так само голосів, відданих за інших кандидатів, це 31,8%, і похибка тут 1,8%, і 1,6% бюлетенів зіпсовано. Загалом від опори за виборчим процесом на Рівненщині стежили 53 спостерігачі. Запевняють, обирали президента краяни чесно та демократично. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин. Інформацію про те, що вибори пройшли спокійно і практично без порушень, підтверджують і правоохоронці. У день волевиявлення громадян до міліції надійшло лише 6 звернень. Усі внесли до єдиного обліку. Втім, складу злочину стражі порядку так і не виявили. Одне було з Дубно, де на одній зупинок були розкидані листівки про одного з кандидатів в президенти. Також Гоща і місто зафіксовані були порушення пошкодження бюлетнів. Демидівка надійшло повідомлення, що є порушення на одній з виборчих дільниць, воно не було підтверджене виїздом слідчо-оперативної групи. І в Березному був розміщений один білборд, який запрошував виборців на дільницю проголосувати за кандидата в президенти. В цілому було все спокійно. Польща максимально спрощує візовий режим для українців. В першу чергу це стосується осіб, переселених з території Польщі та їхніх нащадків. Такі громадяни можуть отримати дворічну або п'ятирічну візу. Для цього їм необхідно звернутися у консульські заклади та надати відповідні документи. Про це повідомляє Рівнепост RV.UA. Міст єднання. Рівняни вирішили додати яскравих фарб у буденність та приєднатися до всеукраїнської акції. Мешканці обласного центру мають намір пофарбувати центральний міст, що поблизу ринку Дикого, у кольори прапору України. Пробне фарбування уже відбулося. Решту мосту планують забарвити у жовто-блакитний вже 31 травня. Нині активісти збирають кошти на фарбу. На цьому ж у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Залишайтеся з нами та будьте в курсі останніх подій. Я ж прощаюсь з вами лише до завтра. Побачимось на цьому ж каналі в цей же час. На все добре.